Добрий вечір. Це проект Vox Populi, голос народу. Така програма, де саме ви, наші глядачі, обираєте гостей, і саме ви ставите їм питання в нашому ефірі. Сьогодні ви проголосували за Олега Тягнибока, голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і в нього є лише 40 хвилин для того, щоб відповісти на усі ваші запитання. Відлік починається саме зараз. Олег Тягнибок, 49 років, український політик та громадський діяч, голова політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Народний депутат України кількох скликань. Був одним із трьох політичних лідерів Революції Гідності. У 2012 році став переможцем номінації «Людина року» за версією журналу «Кореспондент». Саме зараз Олег Тягнибок відповість на усі питання глядачів у проєкті «Vox Populi. Голос народу». Добрий вечір, пане Тягнибок. Доброго вечора. Мене звати Павло Кругляковський. Сьогодні саме я буду голосом народу. А от і для вас, і для наших глядачів, нагадаю, як можна поставити запитання. По-перше, у нас є номер телефону. Його видно на екрані 0800 500 401. Можна зателефонувати в студію і напряму поставити вам запитання. По-друге, на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ЗІК в мережі Фейсбук, зараз починається пряма трансляція цього ефіру. У коментарях під цією трансляцією також можна лишати питання, які пролунають в ефірі. Традиційно починаємо із запитання від редакції. Єдине, що я передбачаю, що сьогодні питань буде дуже багато, тому попросив би і вас, і наших глядачів бути максимально оперативними, щоб якомога більше питань пролунало в ефірі. Отже, у нас дуже просте і коротке запитання до вас, пане Олеже. Як ви вважаєте, коли в Україні посадять першого корупціонера? Я думаю, що це станеться вже найближчим часом, оскільки рівень соціальної напруги в суспільстві є надзвичайно великим. Ця влада має ще більшу недовіру в українців, ніж це навіть було в часи режиму Януковича. Думаю, що найближчим часом нас можуть очікувати і дочасні вибори як парламенту, так і президента. І при приходженні до України іншої влади, при тому, що ця влада зможе зробити правильні кроки як і в зовнішній політиці, так і в частині боротьби з олігархами, ми тоді всі побачимо реальні кроки, коли конкретні олігархи, конкретні корупціонери, конкретні жуліки, злодії, ті, які нищать українську державу, будуть за ґратами. Дякую. У нас є вже перший телефонний дзвінок. Нагадую, номер 0800 500 401. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Добрий вечір. Слава Україні, пане Олег. Героям слава. Доброго вечора. Дмитро. Місто Ромни, це древне місто. Ви в моєму місті були, як вибори були президента. Я з вами здоровкався, я вас підтримував і буду підтримувати. Але в мене до вас таке питання, коротко, по суті. Пане Олеже, скажіть мені, будь ласка, що будемо робити з тими людьми, які топчаться по нашій Конституції України? Я вам поясню коротко. По 49 статті Конституції України, 49 стаття, відносно охорони здоров'я, ви знаєте, що 29 травня 2002 року Конституційний суд України остаточно підтвердив, що в державних медичних закладах і в комунальних закладах України ця стаття повинна виконуватися безпосередньо і обов'язково для громадян України. Що ми будемо робити з тими людьми, які топчаться по цій статті, по цій Конституції України? Скажіть цим українцям голосно і понятно. Насправді біда України також полягає в тому, що кожна влада, яка останнім часом приходила до управління українською державою, або переписувала Конституцію під себе, або, як це зараз є в прикладі теперішньої влади, просто плює і не виконує цієї Конституції. Зокрема, коли ви згадуєте ситуацію навколо Міністерства охорони здоров'я та взагалі реформування медицини в Україні, то, напевно, що і депутати повинні відповідати за свої голосування, коли вони голосують за відповідні законопроекти, які суперечать Конституції України. Щодо Конституційного суду, шановний пане, я, чесно вам хочу сказати, що маю
дуже велике скептичне уявлення того, що Конституційний суд у нас може працювати відповідно до Конституції України. На превеликий жаль, протягом останнього часу це є виключно ручний орган Банкової, він виконує замовлення Банкові, і основна функція, яка лежить на Конституційному суді, трактувати положення Конституції України, фактично нівелюється і вона підлаштовується під позицію теперішньої влади. Наше бачення, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що взагалі такий орган, як Конституційний суд, він не потрібен. Його функції, а саме трактування основного закону України, може виконувати Верховний суд України. Дякую за ваше запитання. Дякую. Ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір. Алло, добрий день. Як вас добрий звати? Добрий день, Олеже. Харків. Слава Україні. Героям слава. Добре. Олеже, дивіться, Віктор, ви кажете, от прийдемо цю владу, знесем, і те все, то ну, ви поняли. Ви не думайте, Олеже, що так просто цю владу знести. Ця влада дуже цинічна і підступна, як сказав Віктор Шишкін. Янукович був простий хлопець. Він бандит, і всі знали, що бандит. А це дуже шуліра. Це такі шуліра, що я просто не знаю. Тепер дивіться. Радіо «Свобода», Скіпальський, очільник... ну, ви знаєте, Скіпальський, очільник СБУ, заявляє, що... Олександр Турчинов був інфільтрований агент ФСБ. Про Турчинова говорить і Омельченко Григорій Омельянович, що Турчинов інфільтрований агент ФСБ. Два очільника СБУ заявляють, що Турчинов агент СБУ, всі мовчать, вродиться, і Турчинов виконує свою роботу. Як ви на це дивитесь? Спасибо. Дякую, дякую. Дякую за ваше запитання. Насправді, дійсно, була така ситуація, що ця влада отримала свої мандати через перемогу Революції Гідності. Вони прийшли на спинах Героїв Небесної Сотні, але вони були в вирі того процесу революційного. Тобто, вони знали, які помилки робив Янукович, його оточення. І, чесно вам хочу сказати, що Майдан переміг в тому числі через ну, досить такі неграмотні дії зі сторони тодішньої влади, зі сторони Януковича. Відповідно, ті люди, які знали про це, зараз знаходяться при владі. Ви згадали про Турчинова. Хочу вам нагадати, що Турчинов був керівник штабу Майдану. Відповідно, він був один з тих, які мали найбільше інформації і які знали, які хибні кроки робить Янукович, які потім призвели і, врешті-решт, до повалення режиму Януковича. Ви абсолютно праві. Ця влада є для частини зміцнення своїх впливів набагато сильнішою, ніж це робив Янукович. Вона є набагато хитрішою. Вона спекулює на темі війни. Вона спекулює на темі агентів Кремля. От зверніть увагу. Хто би цю владу не критикував, наприклад, за те, що вони розкрадають бюджет, за те, що вони роблять преференції для свого бізнесу, вони зразу кажуть, це ви агенти Кремля. Коли будь-хто з українців, який доведений до зубожіння, сміє прокритикувати цю владу, вони зразу розказують, не чіпайте нас, бо ми ведемо війну. Хоча ця влада сама зацікавлена в тому, щоб ця війна в такій гібридній формі продовжувалася далі, бо через контрабанду, через торгівлю з окупованими територіями і агресором вони особисто збагачуються. Через це абсолютно маєте рацію. Цю владу не просто так можна перемогти і звалити, але і кінець тої влади буде набагато жорсткіший, ніж був кінець режиму Януковича. Українське суспільство сьогодні повинно жорстко і чітко вимагати повного перезавантаження цієї влади. Свобода стоїть на тому, що мають відбутися і дострокові президентські вибори, і парламентські вибори. Причому нам потрібно зараз поміняти склад Центральної виборчої комісії, бо при ЦВК, який ще втратив свої повноваження в червні 2014 року, ну, буде досить складно, чесно, перемагати на цих виборах. Крім того, ми потребуємо іншого виборчого законодавства. Зрештою, українське суспільство сьогодні цього і вимагає від парламенту. Але парламент єдине, що міг би зараз зробити добре для України, це і ухвалити оці зміни закону про вибори, зміни Центральної виборчої комісії, йти геть, оголосити нові вибори парламентські. Суспільство повинно тиснути, влада повинна усвідомлювати, що ті всі кроки, які вони чинять, в тому числі і в питаннях порушення Конституції України, рано чи пізно будуть розглянуті в судах і нікому не вдасться уникнути від кримінальної відповідальності. Особливо, якщо це кримінальна відповідальність пов'язана з злочинами проти нації і проти держави. Дякую за ваше запитання. Дякую вам. У нас є такі питання, які ми записали перед виходом цієї програми сьогодні. Тож, перше питання від наших глядачів з вулиць українських міст до вас. Добрий день, мене звати Роман, я живу в Ужгороді. Пане Олеже, до вас таке питання.
Скажіть, будь ласка, чому ваша політична сила зараз взагалі не така активна? Вам не цікава стала Україна, чи вам просто байдуже, що зараз відбувається? Наша політична сила є активною. Наша політична сила діє, виходячи з теперішнього політичного моменту. Ми працюємо в кількох аспектах. З однієї сторони, в нас є невелике, але представництво в парламенті. В нас є досить велике представництво в органах місцевої влади. Зокрема, «Свобода» має декілька десятків міських голів. З них три міських голови обласних центрів. Відповідно, частину нашої публічної політичної роботи ми скеровуємо на депутатську роботу і демонстрацію українському суспільстві і нашому виборцеві, що націоналісти є ефективними, якщо вони знаходяться при владі, зокрема в місцевих органах влади. Наші народні депутати є доволі активними, і вони висвітлюють позицію нашої політичної сили, нашого об'єднання у всіх питаннях політичних, соціально-економічних, гуманітарних і таке інше. Ну і крім того, «Свобода» є партією прямої дії. Можу вам сказати, що за статистикою кожного дня декілька акцій по всій Україні проводиться нашою політичною силою. Це є акції, які спрямовані на реалізацію виконання програми захисту українців, до речі, в тому числі і у Закарпатській області. Звісно, що нам би хотілося більшої активності, але наразі ця активність просто не видна через те, що ми не є класичною парламентською партією, ми зараз не маємо фракції в парламенті, більше звучать політичні сили, які є зараз представлені в парламенті, але ми активно працюємо, поширюємо нашу ідеологію. Більше того, ми намагаємося розбудовувати наші структури, бо розуміємо, що рано чи пізно українцям потрібна буде саме така націозахисна організація, яка зможе об'єднати усіх українців, патріотів, націоналістів навколо ідеї служіння української нації. Дякую вам за ваше запитання, Романе. Дякую вам. Давайте подивимося, про що у вас питають наші глядачі у мережі Facebook. Ось є таке питання. Петр Петрович питає. Ви спілкуєтесь з Мохніцьким. Як він попав до Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Мохніцький, Олег Мохніцький, він досить давній член був Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До того, як став народним депутатом України, напевно, років 10, а то й 15, він перебував у партії. Але у лютому 2014 року, як в той момент, коли парламент ухвалив рішення про призначення його виконувачем обов'язки уповноваженого парламенту над прокуратурою, Генеральною прокуратурою, що потім і призвело до призначення його виконувачем обов'язки Генерального прокурора, Мохніцький написав заяву про вихід з нашого об'єднання. І мушу вам сказати, що з, напевно, весни, літа 2014 року я з ним не спілкувався і не зустрічався. Дякую. Далі у нас телефонний дзвінок. Нагадую, номер у нашій студії 0800 500 401. Добрий вечір. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Будь ласка, представтеся і ставте ваше запитання. Анатолій Волинь. Так, слухаємо вас. Пане Олеже, в мене є таке питання. Ці люди, у нас одна біда тільки, що в нас в державі не руководять українці, як Порошенко, Коломойський і багато інших таких. В 50-х роках їх не допускали до влади. Чому ж зараз вони зайняли позицію свою? Дякуємо за запитання. Насправді, ті люди, які сьогодні знаходяться при владі, шановний пане Анатолію, з Волині, це люди, які були обрані на виборах. Більше того, я хотів би сказати, що, звісно, що в нас переважно вибори відбуваються з величезним залученням адміністративного ресурсу, відбуваються великі фальсифікації. До речі, хочу вас застерегти, що так виглядає, що наступні вибори, які, очевидно, пройдуть за старою системою, бо влада є не зацікавлена міняти виборчу систему і ухвалювати виборчий закон, а те, що проводять в парламенті нібито якісь намагання це зробити, це є чистої води комедія. Але саме ці закони, залишення мажоритарки, 50 на 50 мажоритарно-пропорційна система, вони є ідеальними для можливості фальсифікацій, маніпуляцій і використання адміністративного ресурсу. Але та влада, яка є сьогодні, хочу вам нагадати, вона була обрана таке через волю народу. Той же ж самий
Порошенко, який отримав величезну підтримку українців і став президентом у першому турі. Ну, напевно, ви не будете, пане Анатолію, зі мною сперечатися, але таки за нього голосували люди і хотіли мати такого президента. В тому числі активно голосували на Волині. Це вже інше питання, чому проголосували. Тому що обіцяв, що за 2 тижні закінчить війну, тому що обіцяв, що 1000 буде давати кожному нашому воякові, який є на фронті щодня, чи застрахує на 1 мільйон кожного з українців. Тому що люди повірили і думали, що те, що говорилося на Майдані і те, що говорилося в передвиборчій риториці пана Порошенка, воно буде зреалізоване. Ну, але, даруйте, будь ласка, люди ж усвідомлювали і розуміли, за кого вони голосують. Свобода також про це говорила. Свобода також на цьому наголошувала. Зрештою, Свобода виставляла свого кандидата в президенти. Але на цей період часу, в 2014 році, це був вибір українців. Отже, для того, щоб українці керували Україною, потрібно голосувати за українців. Будуть наступні вибори. Чи це будуть вибори строкові в 2019 році, президентські чи парламентські? Чи це будуть вибори дострокові? Зрештою, зараз проходять по всій Україні вибори до місцевих органів влади, до новостворених об'єднаних територіальних громад. Отож, все в руках українців. Бюлетень – це є зброя. Голосуйте за українців і будете мати українську владу. Україні – українську владу. Скажіть, будь ласка, чи будете ви свою кандидатуру висувати на президентських виборах? Я цього не виключаю, але це є рішення політичної сили. І не тільки нашої політичної сили. Сьогодні Свобода є в об'єднанні і координації наших дій з іншими націоналістичними організаціями, зокрема, з Національним корпусом, Правим сектором, Конгресом українських націоналістів, Організацією українських націоналістів і іншими патріотичними структурами. Я не виключаю того, що ми будемо визначатися спільно разом. Зрештою, наша партія, наше об'єднання, як колективний орган, буде ухвалювати відповідне рішення. Якщо таким буде рішення, що партія буде висувати мою кандидатуру і вона буде підтримана нашими партнерами, то буду брати участь в президентських виборах. Але на сьогодні, наразі, таких ні перемовин, ні розмов поки що не ведеться. Є рішення, єдине, що об'єднання «Свобода», про те, що ми братимемо участь в усіх виборах, які відбуватимуться в Україні. Чи це парламентські, чи президентські, чи місцеві вибори, чи вибори строкові, чи дострокові. «Свобода» – ідеологічна політична сила, і «Свобода» повинна бути представлена в українській владі. Особливо в теперішній ситуації. Але, наскільки я зрозумів, ви сьогодні особисто внутрішньо готові до того, що, можливо, ви, як політик, не будете брати участь у виборах. Буде хтось інший. Ні, я є голова об'єднання, і я внутрішньо готовий є до будь-якого рішення, яке ухвалить об'єднання. Ще раз хочу наголосити, якщо таке буде рішення, що нашим кандидатом в президенти буду я, то буду балотуватися, і вся партія буде працювати на перемогу. Вже повірте, що націоналісти ніколи не виставляли і не виставлятимуть ніяких технічних кандидатів, чи будуть бавитися в якісь там ігрища з українським суспільством. Українським президентом повинен бути націоналіст. Дякую вам за відповідь. Давайте подивимося, що там пишуть у нас у Фейсбуці. Є таке запитання від Вікторії Жуйко-Сабо. Вона питає наступне. Пане Олеже, свого часу після вибухів під Верховною Радою міністр внутрішніх справ Аваков напряму звинуватив у цих сутичках бандитів Тягнебока, як він висловився. Так хто тепер виявляється бандитом після скандалу з рюкзаками сина Авакова? Більше того, шановна слухачко чи користувачко соціальної мережі Facebook, хочу вам нагадати, що тоді міністр внутрішніх справ звинувачував не тільки мене персонально, хоча це було грубим порушенням української конституції через те, що в нас таке ще є презумпція невинності в нашому законодавстві, але й була звинувачена уся політична сила, що абсолютно є неприпустимо і також є порушенням Конституції України, бо колективна кримінальна відповідальність хіба була в тоталітарних державах, в гітлерівській Німеччині чи в Совєтській Росії. Відповідно, «Свобода» тоді направила звернення до Генеральної прокуратури. Були відкриті кримінальні провадження щодо міністра внутрішніх справ. Ми судилися, і ви знаєте, що ми суди виграли міністра внутрішніх справ. Інша справа, що через 2 роки після цього інциденту речники Міністерства внутрішніх справ, це навіть було цього року, декілька місяців тому назад, заявили, що ця версія, яка була озвучена паном Аваковим про те, що
власне, Олег Тягнибок і керівництво Всеукраїнського об'єднання «Свободи» мало безпосереднє відношення до цієї провокації, яку я до цього часу вважаю, що була організована владою, то ця версія не підтвердилася. Тобто двохрічне слідство не підтвердило участі «Свободи» і моєї, зокрема, скажімо, в організації цієї провокації. Ну, але хочу повернутися до того питання, яке задавав один з панів на початках нашої передачі, про відповідальність за грубе порушення Конституції України. Товариство, ми маємо стратегічно розуміти, коли людина приходить до влади, яку би ти посаду не займав, чи голови сільради, чи міністра, чи народного депутата України, ти свято повинен виконувати закони України. Є Конституція як основний закон, є ціла низка інших законів. І до цього часу, поки в нас буде така влада, яка буде підлаштовувати українське законодавство під себе, яка буде самостійно, порушуючи закони, трактувати ці норми, до цього часу в нас не буде ніякого порядку. І поки не буде реальної, кримінальної відповідальності щодо порушників тих законів. Коли ти доходиш до якогось рівня влади, та до будь-якого рівня влади, ти повинен усвідомлювати, що ти не Бога за бороду схопив, а ти просто виконуєш відповідні доручення суспільства, яке тебе делегувало тимчасово перебувати при цій владі. І після себе ти повинен залишити не руїну, не знищену, розграбовану, наприклад, галузь, а після себе ти повинен залишити перспективу, якою можеш навіть похвалитися своїм дітям і своїм внукам. І суспільство має це позитивно оцінити. До того часу, поки не буде найжорсткіших покарань чиновників, міністрів, президента і усіх тих, які відповідають сьогодні за формування політики в українській державі, покарання за їхні грубі порушення Конституції України, до того часу у нас буде такий бардак. Почнемо з парламенту, що вони витворяють постійно, кожного дня, на очах в українського суспільства, порушуючи регламент, порушуючи Конституцію України. Продовжимо міністрами, з прем'єр-міністром, які кожного разу абсолютно плюють на те, що є ухвалено, лише те, що є в інтересах їхніх власних кишень і їхніх господарів-олігархів. З тим в країні потрібно завершувати. І, до речі, це є одна з основних причин і одна з основних бід того, чому ми так погано живемо. Олігархи керують, а їхні чинуші, їхні служки грубо порушують закони, плюють на ті закони, а українців тримають просто за дурнів. Дякую. Далі у нас по плану запитання від наших глядачів, які ми записали перед виходом цієї програми. Вітаю, мене звуть Анастасія, я живу в Ужгороді. Пане Олеже, до вас таке запитання. Яке ваше ставлення до мовного закону і взагалі, чи мають знати угорці, румуни, поляки, ті, хто живуть у нас на Закарпатті, державну мову? Дякую вам за ваше запитання. Ну, природньо, що будь-який громадянин України повинен знати державну мову. Інша справа, в побуті ти собі користуєшся тією мовою, яка тобі подобається, лиш би тебе розуміли. Але якщо ти хочеш бути державним чиновником, поліцейським, якщо ти хочеш бути прокурором, якщо ти хочеш бути депутатом, якщо ти хочеш бути президентом чи якимсь керівником управління, суддею і таке інше, зрозуміло, що ти зобов'язаний послуговуватися державною мовою під час виконання твоїх службових обов'язків. Є неприпустимо, що в нас пішла величезна маніпуляція з цього питання. Депутати-свободівці не підтримували цього закону про освіту, особливо в частині оцієї так званої мовної статті, оскільки там йшлося про надзвичайно стратегічно грубу помилку, яку допустив парламент. Питання навчання мовою національних меншин – і питання вивчення мови національних меншин. Ви розумієте різницю? Тобто, якщо в нас існують національні меншини, хоча, зрештою, в нас скасували графу в паспорті національність, і визначати, і навіть в свідоцтві про народження такої графи немає, і визначати, хто ж є національною меншиною, сьогодні доволі складно. Але навіть, якщо такі національні меншини існують, а вони такі є в Україні, вони повинні мати право через недільні школи, церковні школи, через якісь там додаткові курси, додаткові можливості навчати своїх дітей чи навіть дорослих мовою своєї національної меншини. Я поважатиму будь-кого, представника будь-якої національності, коли він не буде відрікатися від мови своєї нації. Тому що ти не повинен відрікатися від своєї материної мови. Але коли наш парламент ухвалює рішення, що діти –
представників національних меншин від 1 по 5 клас можуть не вивчати, а навчатися мовою національних меншин, при тому забуваючи за українську мову, оце є катастрофа. Отже, для національних меншин, прошу дуже, всі можливості вивчати вашу мову. Але навчання в школах, мова в дитячому садочку, це повинна бути мова вищих навчальних закладів, це повинна бути мова державна. І ви зверніть увагу, тільки-но наші можновладці, наші депутати почали бавитися, загравати з національними меншинами, почали намагатися стати святішим від Папи Римського, відразу пішла реакція з боку Угорщини, Румунії, Польщі, Чехії. І це не просто так. Тому що в світі поважають сильного. І вони побачили, що в Україні є слабка влада. Влада, яка готова поміняти національні інтереси, національні символи. А мова таки є національним символом. На якісь там обіцянки чи на якісь можливі преференції під час голосування на майбутніх виборах. Наша влада має бути націозахисною. І це є наша позиція, чітка позиція. І звісно, що будь-який мешканець Закарпаття зобов'язаний розуміти і володіти українською державною мовою. При тому, що будь-який мешканець Закарпаття може вивчати мову своєї нації, і держава в тому йому не повинна забороняти. Але те, що сьогодні робиться, на превеликий жаль, в українському Закарпатті, сепаратизм, влада місцева, яка підтримує оці рухи проти української нації і української держави, це може призвести просто до непоправимих наслідків в майбутньому. Сьогодні, коли Україна веде війну з Московією, коли Україна фактично є щитом для Європи, отримувати такі удари, які ми сьогодні отримали від представників національних меншин і держав, які є їхніми материнними державами, які мали би навпаки нам допомагати в боротьбі з Кремлем, вони є абсолютно неприпустимі. І це може ще зіграти дуже злий жарт з тими якраз державами і навіть з тими національними меншинами. Дякую за відповідь. Давайте далі подивимося, що пишуть у нас в мережі Facebook. Олександра Берегова питає наступне. За кілька днів річниця Майдану. Скільки беркутівців уникли покарання і продовжують служити в МВС? Хто за це має відповісти? Та практично всі уникли покарання. Ми пригадуємо, що була така політика Міністерства внутрішніх справ перевиховувати нібито цих беркутівців, що абсолютно було неприпустимо. Значна частина їх просто втікла ще в Росію в 2014 році, але, на превеликий жаль, навіть ті, які були ув'язненими, крок за кроком українськими нелюстрованими судами відпускаються і зникають. Звісно, що зникають десь там на території Російської Федерації чи окупованого Криму. Дуже прикро, але в мене таке враження, що влада є не зацікавлена в тому, щоб покарати тих, які були вбивцями Героїв Небесної Сотні і Героїв Майдану. Але я переконаний, що все одно архіви не горять, все одно рано чи пізно на лаві підсудних будуть сидіти ті злочинці, які спричинили до вбивства Героїв Небесної Сотні. Дякую. Далі у нас телефонний дзвінок. Добрий вечір, вітаємо вас в нашому ефірі. Дякую. Добрий вечір, чи ви нас чуєте? Я по поводу, об'ясніть мені, пожалуйста, по поводу земель. А представтесь спочатку, добрий вечір. По поводу земель, обращаюся по... Спочатку, будь ласка, представтесь. Поможете человеку 2 гектара землі, да, в селе. И отказывают, кому-то другим дают, а у нас, нашим местным отказывают. Добре, ми вас почули. Як вас звати? Звідки телефонуєте? Кіровоградська область, Світловодський район. Дякую. Дякую, шановний слухачу, глядачу з Кіровоградщини. Це є тактика місцевої влади і центральної влади перед великим дерибаном і продажем землі сільськогосподарського призначення. Вони навмисне сьогодні, всупереч українського законодавства, не виділяють ту землю, яку ви, очевидно, повинні отримати по закону, хоча я особисто вашої справи не знаю, але підозрюю, що цілком законно ви можете претендувати на ту землю. Тим більше, ви самі сказали, що одні отримують, а інші не отримують. Це робиться для того, щоб потім, коли вони запустять процес грабунку і розкрадання української землі сільськогосподарського призначення, цю землю, яка мала би належати вам, просто-напросто привласнити. Позиція «Свободи» є категорична і однозначна.
Ми виступаємо не проти приватизації землі. Ми виступаємо проти продажу землі сільськогосподарського призначення. А ті люди, які мають паї, які вони отримали в результаті роздержавлення колгоспів, вони можуть, якщо захочуть, продавати ці паї виключно державі в особі Національного земельного банку. Не іноземцям, не особам без громадянства. Та земля, яка є під об'єктами нерухомості, під вашою хатою, присадибна земельна ділянка, так, нема питань. Це є ваша приватна власність, якщо вона є законно приватизована, і ви можете нею користуватися так, як ви вважаєте за потрібне. Але земля сільськогосподарського призначення повинна управляти державою, як це робиться в багатьох цивілізованих європейських і заокеанських країнах світу. Ця земля повинна здаватися в оренду, в довгострокову оренду і навіть з правом родинної спадщини. І отже, зараз теперішні порушення місцевої і центральної влади в земельних взаємостосунках, вони мають мотивацію виключно одну. Ця земля приглянулася комусь з новітніх латифундистів-олігархів, які хочуть потім в перспективі її хапнути. Цього ні в якому випадку не можна допустити. Дякую за відповідь. Далі у нас запитання з Фейсбуку. Олексій Стукало вас питає, чи не вважаєте ви помилкою швидке і поспішне скасування у 2014 році так званого мовного закону Ківалова-Колісниченка, яке у тому числі підтримала і «Свобода» у тому складі парламенту. Чи не могло і це в тому числі стати причиною подальшого розколу країни? Насправді не могло це стати причиною розколу країни. Рішення було правильним. Дуже прикро, що це рішення через дволикість або відсутність політичної волі не було підписано ні тодішнім головою українського парламенту, ні вже двома іншими, які прийшли після нього. Насправді, це не було мотивацією чи приводом для початку війни, як дехто намагається протягом тих останніх 4 років розказати, що, типу, Путін почав війну, бо, бачите, в нас закон Ківалова-Колісниченка скасували. Я вам більше того хочу сказати, що на тих медалях, які Путін роздає за повернення Криму, дата початку кримської анексії на 2 дні є ранішою на цій медалі, ніж був проголосований в українському парламенті цей закон. І я думаю, що ні в кого з тверезомислячих немає жодної ілюзії того, що анексію Криму, окупацію Криму, Кремль готував десятки років перед початком цієї анексії. І звісно, що будь-який з кроків, який робився на той час в українському парламенті чи в українському суспільстві, він не міг стати приводом чи навіть причиною. Ця анексія планувалася довго і вона була здійснена, оця окупація Кремлем. Щодо розколу суспільства, зрозумійте, товариство, вам нав'язують абсолютно негативно, брехливу ідею про те, що українське суспільство розколоте за якимись різними принципами. В нас, якщо і є якісь, скажімо, розколи, то розколи тільки на тих, хто за Україну і на тих, хто є проти України. А ті, хто є за Україну, вони однозначно підтримують позицію в тому. Зрештою, навіть, до речі, немає значення, чи це люди україномовні чи російськомовні. Але вони всі підтримують позицію, що питання мови – це є питання державної безпеки. Це є стратегічне, націоцентричне питання, яке повинно бути однозначним. Єдина державна мова. Перед тим, не хочу повторюватися, я дав чітку позицію щодо того, як «Свобода» бачить розвиток мовного питання в Україні. На державному рівні державна мова, в побуті – це ваші проблеми. Дякую за відповідь. Далі у нас телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас в студії. Як вас звати? Звідки телефонуєте? Алло, алло. Да-да, ми вас чуємо. Представтесь, будь ласка. Мікрорайон Інгулець, город Кривий Ріг. Так, слухаю ваше питання. Я хочу задати Олегу таке питання. Ви знаєте, дуже багато сидить у нас, депутатів. А який з їх толк? Давайте будемо сокращати. Дякуємо, да. Діло в тому, що грошей багато уходить на їх. Це перше питання. Друге питання. Якщо він, наш президент, не інтересується людьми, не інтересується вопросами, вибачте, що я балакаю суржикою, бо це у нас
такий розговор. І нічим він не інтересується. Він інтересується бізнесом, своїми тими подхалімами і більше нічого. Так давайте ми в 18-му году перезберемо його, а люди хай менше продаються за гречку. Хай подумають, що після тої гречки їм буде боком вилазить. Дякую. Дякую дуже, шановна пані Зінгульця. З Кривого Рогу за ваше запитання. «Свобода» дійсно вважає, що в українському парламенті має бути скорочена кількість народних депутатів з 450 до 300. Але дозвольте вам пояснити, що депутати, як представники законодавчої влади, вони повинні існувати. Тому що держава може існувати тоді, коли є три незалежних гілки влади. Законодавча – ті, які створюють закони. Виконавча – які виконують ці закони. І судова гілка влади. Інша справа, що в нас при теперішній владі, при теперішньому президенту, якого ви слушно критикуєте, ці три гілки влади, вони знаходяться під впливом одних і тих самих олігархів, які їх контролюють. Натомість ми все з вами повинні зробити, щоб це були абсолютно незалежні гілки влади. І якщо вони будуть працювати, як то кажуть, як книжка пише, коли парламент буде не тим бардаком займатися, що вони зараз створять, а вони мають писати правильні закони, а виконавча гілка влади буде ці закони виконувати, а судова гілка влади, незалежно від того, хто її там призначав чи хто їм платить заробітну плату, буде чесно судити, отоді ми будемо мати ту державу і то суспільство, яке буде працювати в інтересах української нації. Але хочемо чи не хочемо, я розумію, що люди владу зараз ненавидять просто. Тому що ця влада дала підстави людям так трактувати. Але хочемо чи не хочемо, влада мусить бути. Інша справа, що суспільство повинно постійно цю владу переобирати. А коли «Свобода» прийде в наступний склад парламенту, ми зробимо таке те, що, про що ми давно говоримо. Обов'язково буде проголосований закон про процедуру відкликання, прозору і просту, депутатів, чиновників, суддів, яких треба обирати. Ну і звісно, що має бути закон про імпічмент президента. Бо зрозумійте, будь ласка, коли ти стаєш чиновником, президентом, народним депутатом, міністром, якщо ти не усвідомлюєш того, що народ може шляхом референдуму, відкликання тебе позбавити посади, перспективи, кар'єри і можливостей, то ти не будеш працювати в інтересах цього народу. І теперішня влада, яка постійно скасовує ці норми, уникає цих норм відповідальності перед суспільством, вона саме тим і користується. Абсолютно з вами погоджуюся. На наступний рік, якщо це будуть дострокові вибори, чи в 19-му році, коли це будуть строкові вибори, переобирати цю владу, переобирати президента, отримати новий парламент і скоротити кількість депутатів, ну, бодай би до 300. Дякую за відповідь. Є у нас далі запитання з мережі Фейсбук. Вікторія Іванько питає: «Доброго дня, пане Олеже. Сьогодні Міжнародний день толерантності. Що для вас є толерантність?» Для мене толерантність – це є, в правильному розумінні того слова, це є відчуття єдності і збереження своєї нації. Це є хороше відчуття, якщо воно дійсно відповідає оцьому змісту толерантності. Це є повага до себе, повага до своєї родини, повага і велич нації, яка тебе породила. І хочу вам сказати, що справжній український націоналіст, справжній український патріот, він завжди є толерантним, бо він ніколи не цурається свого, але він ніколи не зазіхає на чуже. Націоналіст – це є захисник свого. Толерантність в доброму розумінні, а не в тому спотвореному, який її зараз намагаються представити, це є, власне, питання націозахисне. Це є питання збереження свого і повага до будь-чого іншого. Дякую вам за відповідь і взагалі за всі ваші відповіді сьогодні. Нагадаю, у нас в студії був Олег Тягнибок, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На жаль, наш час сьогодні вже закінчився. Нашим глядачам можу сказати, що вже прямо зараз можете починати голосувати за наступного гостя. На сайті телеканалу ZIK він обов'язково з'явиться в нашому ефірі. На цьому все. Дякую і глядачам, і нашому гостю. Це був Павло Кругляковський. До побачення. До побачення. Слава Україні!